фронтмен гурту Тік Віктор Бронюк завітав до студії «Нового дня». Доброго ранку. Доброго ранку. Знаєте, вже пригадалася така старовинна українська приказка. Каже, що рано встає, то цілий день спати хоче. Вчора приїхали на південь України. В Херсоні дуже гарна була погода. Сьогодні якось так, хоча по прогнозу дивилися, що в Миколаєві мало би бути сонечко, але навіть дощик накрапав і трошки якось так, знаєте, трохи. Що на фоні весняного вітаміну все одно трошки сонливо. Але завітали до вас на програму, бачите, вже починаємо. Ми сподіваємося, що ваш гурт привезе до нас сонечко, будемо зустрічати вас нашими сонячними посмішками. Чого очікуєте від миколаївського глядача? Тому що у кожному місті на вас чекає ваш фан-клуб, ваші прихильники. Що очікуєте від Миколаєва? Ну, знаєте, так, я вам скажу, що цей тур, це у нас, по-моєму, вже 9-й по рахунку, всеукраїнський, він особливий, тому що в багатьох містах там навіть ти чого не очікував, от приходиш в зал і там налаштовуєшся на якісь там, ну, якби чекав одних емоцій, виходиш там на такому піднесенні. От, наприклад, вчора дуже позитивний концерт працювали в Херсоні. От, була величезна автограф-сесія до концерту, потім після концерту, люди не хотіли розходитись, там приїжджали із Скадовська, там з інших, то ми ще десь годину після концерту ще далі спілкувалися, там роздавали автографи. От, тому, ну, Миколаїв завжди відрізнявся такими позитивними глядачами. Ну, в принципі, давненько ми вже не були, більше року, напевно, що не було у нас виступів у вашому місті, тому чекаємо сьогодні всіх, хто має бажання прийти до нас, поспілкуватися, пригадати якісь старі улюблені пісні, щось новеньке почути. В свою чергу, якби ми налаштовані на позитив, можливо, зранку він ще, так знаєте, в мене ще не зовсім позитивний святковий вигляд, але до вечора, я думаю, що ми зараз поїдемо десь на Буг, скупаємось, все ж таки на півдні України, жарти жартами, але всіх чекаємо сьогодні ввечері на концерті. Хотілося б щодо концерту дізнатися, ви сказали, що будуть і старі пісні, і дещо з нового репертуару. Що з нового можуть очікувати наші глядачі? Можливо, буде якась прем'єра? Буде якась прем'єра, але все це буде на концерті. Знаєте, розказувати про пісні – це все одно, що там розповідати про якусь страву, але краще її скуштувати, так само і тут. Тобто можна довго там розповідати, там, що нас буде чекати, витримаю невеличку інтригу і всіх запрошую сьогодні вечором. А ось чи можуть чекати наші телеглядачі також на довгу фотосесію та автограф-сесію? Чи буде у них можливість з вами поспілкуватися, ну, після концерту? Є. Ми ніколи, там за виключенням буває, там, чи якщо десь якийсь терміновий переїзд, чи якісь такі обставини, що не дають можливості поспілкуватися. А так, в кожному місті, коли є бажання наших прихильників, там, тих людей, хто хоче поспілкуватися, там щось знати, сфотографуватися, зробити селфі, ми завжди до того відкриті. Ну, це нормально, якби нормальний процес, і завжди до того нормально відносимося. Ось щодо того, щоб дещо дізнатися у вас, наші телеглядачі, знаючи, що ви до нас завітаєте, залишили невеличкі питання в наших сторінках у соцмережі, які ми зараз хочемо вам запропонувати відповісти, ну, на них. У що ви вірили у ранні періоди творчості та в дитинстві? Не в плані Діда Мороза чи супергероїв, а що вам давало сили та надихало? Ну, віра в свою справу, віра в свої мрії. Знаєте, мрії, вони мають можливість і мають таку здатність здійснюватися. От, можна все життя мріяти, а можна жити в своїх мріях, але для цього треба щось робити. Безумовно, велика віра в те, що ти робиш, тому що насправді, якби, віра в свої сили, от, в свою мету, от, в тих людей, які поруч з собою, вона, це такий гарний фундамент, який дає тобі можливість робити перший крок і далі рухатись напрямку своєї мети. Тому неважливо, там, якою би ти справою займався, без оцих починань, про які я казав, да, тобто без цього фундаменту неможливо. Тому що буде на шляху знаходитись багато людей, які будуть тобі розказувати, що ти чиниш неправильно, що ти, в тебе нічого не вийде. Ну, якби будуть підривати цю віру. Да, тобто, головне вірити. От, я часто навожу приклад, за законами аеродинаміки, джміль – це така, знаєте, муха полосата. От вона не може літати, тому що в неї об'єм тіла перевищує площу крил. От. А знаєте, чим він літає? То, що він не знає законів аеродинаміки. Він не літає, та й літає собі. Тому так само, якщо ви вірите в щось, якщо ви маєте бажання
щоб ваші мрії стали реальними. Працюйте, живіть, йдіть, крокуйте, там, біжіть, летіть до своєї мрії, вона обов'язково реалізується. Тільки не сидіть на місці. Хочемо анонсувати нашим телеглядачам, що вони мають можливість зателефонувати до прямого ефіру, номери, які ви бачите зараз на екранах. А ми задамо зараз ще одне невеличке питання від наших телеглядачів, на які запитання хотілося б самому відповісти, але вам його не задають. Нема заборонених запитань. Якщо когось щось цікавить, я завжди з радістю відповідаю. Там, і, от часто там приїжджаємо з міста в місто, там чи десь буває, з вашими колегами спілкуюся, кажуть, про що не можна запитати, чи про що не можна говорити. Ми ніколи за 12 років нашої творчої діяльності, у нас взагалі ніколи не було такого, якби, ми собі не робили якихось там парканів, якихось заборон, тобто є запитання. Будь ласка, отримуйте відповідь. Це нормально, нормальне спілкування, так, напевно, що має бути. Тобто ми не придумували там якихось секретів, там чогось іншого. Тобто все по-справжньому, так, як воно є. Що ж, маємо невеличкий сюрприз для телеглядачів, які зателефонували першими до нашої студії. Вони мають можливість отримати квиточки на концерт гурту «Тік», а також задати питання самому фронтмену гурту Віктору Бронюку. Тож, вітаємо, ви в ефірі. Алло, доброго ранку. Доброго ранку вам. Представтесь, будь ласка. Да? Можна поставити запитання? Можна задати питання. Добре, пане Вікторе, вітаю вас у нашому місті. Передаємо найкращі вітання і побажання гарного концерту. І ось таке вам питання. Ваша пісня про олені була всі рекорди по прослуховуванню. А як ви ставитесь до оленів на дорогах? Який вибор і чи є у вас дійсні принципи? І який у вас захід користування? Ага. Добре, дякую за запитання. Це з поліції телефонували? Наші телеглядачі. І хочемо сказати, що перед тим, як відповість наш гість, що ви отримаєте квиточки на концерт. Я думаю, оригінальне питання. Оригінальне. Ну, якщо ми вже говоримо так, це дуже актуальне зараз запитання, да? Я називаю цей період, коли пробуджується природа і на дорогах з'являються підсніжники. Мається в увазі не квіти, а та категорія водіїв, яка не керує автомобілем взимку. Тобто вони спеціально взимку не їздять, вони пересуваються або громадським транспортом, або взагалі сидять, впадають в сплячку. І тут раптом вони виїжджають і не розуміють, що з ними. От вчора їхали, тут якраз обіжали Миколаївську окружну, от, і обганяли такий москвич, такий, ну, дряхлий-дряхлий. На ньому така наклейка «Цар». Причому, по-моєму, олень був намальований і надпис «Цар». Це, ну, просто запам'яталося. Другий такий кумедний випадок, це був вже, коли ми майже вже з'їжджали з Миколаївської окружної, коли зустрічна така от града фур великих, і поміж них виїжджає чоловік на автомобілі «Волга» і їде прямо нам в лобову, там, моргаємо йому світлом, показуємо, що ж ти робиш, що він так просто, ну, так Ісусик собі так руками розводить, типу, ну а що я зроблю? От порою диву даєшся, да, ти без відповідальності, те, що відбувається на дорогах, все інше. Тобто я не скажу, що у вас, в принципі, ще на півдні, то ще більш-менш нормальний стан доріг, тому що все ж таки відносно невеликі коливання температурні, вони не дали можливості дорогам зазнати такої катастрофи, які там в центральній Україні, на західній Україні, на східній. От, стосовно там взагалі, як я відношуся, ну як я можу відноситися? Якщо я сам є учасником руху, то безумовно, що є якісь правила, яких потрібно дотримуватися. Мається на увазі, там не тільки говориться про правила, там, елементарні правила дорожнього руху, да? Тобто правила там поведінки, тому що, ну, на сьогодні дійсно, особливо в містах, там з великими кількістю ремонтних робіт, ускладнюється трафік дорожній, і часто буває таке, що там елементарні правила взаємоповаги, да, там, чи, от, наприклад, їдеш там, їде перед тобою автомобіль, там з нього наліво направо, там пляшка вилетіла, там пачка цигарок, там просто недопалок. Ну, чесно кажучи, хочеться взяти це все, зібрати, догнати і кинути назад йому вікно. Тобто якась така от
момент культури, да, тобто ми там всі говоримо про те, що от, ми хочемо в Європу ще кудись. Тобто Європа – це кожен з нас. І мене часто дивує, да, там, коли розказують, от там, а в Європі, я кажу, та ви за себе подивіться, ви ж в Європі такого не робите. Да, тому що ви знаєте, що підійде поліцейський там, і оштрафує, і ви себе, ну, фактично, це ж ваше особисте рішення. Тобто, починати саме починати з себе. З себе, так, звичайно. Стосовно того, там було там дуже таке величезне об'ємне запитання, да, про нього можна дуже багато говорити. Який я водій, ну, я знаю, в мене там більше 10 років загальний стаж водіння, тобто трошки вже покатався по світі, і ну, за кермом почуваю себе досить впевнено. От, на різних транспортних засобах, от, хоча, ну, мається на увазі в рамках дозволених категорій. Тобто в мене посвідчення категорії Б, тобто я, в мене немає там дозволів на спеціальні транспортні засоби, там, чи на автобуси, чи на тягачі, на ескаватори, чи щось інше. От, зараз, на даний момент, от, пересуваємось автомобілем Volkswagen Multivan. Тобто це такий оптимальний транспорт для роботи, для туру. Всі прихильники от, зараз будуть чатувати Volkswagen по Миколаєву. Ну, що страшного. Ми ні від кого не переховуємося, нікого не боїмося. Знаєте, це дуже прекрасно, коли ти маєш можливість, маєш здатність вільно пересуватися там, де ти хочеш. Тому що часто буває таке, що хтось собі надумує якийсь ілюзорний світ, починає себе там від чогось оберігати. Мені здається, що так не має бути. Тобто ти маєш, ну, це знову ж таки, це кожне особисте питання. Да? Моє, наприклад, я цього не розумію. Тобто хтось, можливо, навпаки, там хоче, щоб перед нього їхали там багато автомобілів супроводу, там, чи там вибігало 10 охоронців. Для чого? Або наклейку «Цар» з оленям. Да? Тому мені здається, що не створюйте самі собі царів в голові, а будьте нормальними людьми. От. І якщо там навіть стало питання там порівнювати когось з оленями, я неодноразово казав, що нам деколи навіть тварин, хоча там нас чомусь вважається олень, це ж таки якийсь рагуль, да, там незрозумілий, ви просто дивіться по класифікації, оленів теж є багато. Є благородний олень, є плямистий олень. Да, тому тут можна дуже багато про це полемізувати, але все ж таки деколи навіть в тварин можна щось гарно повчитися, подивитися. Так що не піддавайтеся, скажімо так, не забувайте, що все-таки ми люди, маємо бути взаємовічливими. І завжди, напевно, що потрібно ставитись до інших так, як ти хотів би, якби ставились до тебе. В цьому, напевно, що основна суть, основне правило. І неважливо, там, де ти їдеш, по якій дорозі, там, чи де ти живеш, в якому місті. Це, в принципі, це правила, які незмінні. І, напевно, що якщо ми всі хочемо, щоб світ мінявся в кращий бік, ми мусимо їх дотримуватися. Ось щодо пересування по світу. Перед ефіром ви поділилися з нами, що повернулися з спекотних країв. Це була відпустка чи якесь ділове відрядження? І перше, і друге. Ну, перше, там невеличкий такий був графік в турі. Було 10 днів паузи. Так трапилося, що давненько не доводилося відпочивати, тому що готувалися до туру, там ще були якісь питання. От, то ми вирішили так з сім'єю трошки поїхати, активно відпочивати. От, скажімо так, переключити одну сферу діяльності з іншої. От, ну, прилетіли, там плюс 30 було, прилетіли от в Київ, в Києві плюс 4, трошки такі, знаєте, дисонанс, але там таке, то весна все одно переможе, і я думаю, що якщо ми будемо більше посміхатися, будемо робити гарних справ, тоді світ буде добріший, і зрештою кожен з нас так наповнить світ теплом і гарними справами, і від того всім буде краще. Ще останнє питання від програми «Новий день» до вас, до своїх прихильників і взагалі. Ви асоціюєтесь з сонечком, людина, яка завжди посміхається, яка надає позитивного і батьорого настрою. А ось чи завжди ви такий, чи можливо, коли ви знаходитесь в колі своєї родини, ви стаєте навпаки таким сумним п'єро, який трошки… Я взагалі трошки... М-мой-год. Це хто не знає, що таке, це такі суспільні формації, субкультурні. Правда, чолки в мене чорної немає, так?
я такий, який я є. Яка різниця, знаєте, я ніколи не поділявся там, що от ми не створювали там якийсь синтетичний образ артиста там, чи щось інше. Тобто, для чого це все робити? От якщо ви звернете увагу, багато хто, там, особливо там, з продюсерських проєктів, да, тобто, коли там надумають, там, от ми створюємо такий-такий-такий образ, там, беремо там, Івана Петра чи Василя, там, ну, любого людину, от, придумуємо йому сценічне ім'я, розказуємо йому якусь легенду, придумуємо все інше, але приходить момент, і ця людина не хоче бути тим, кому вона назвала. Да? Тобто у нього, виходить, йде роздвоювання особистості, і він... Починається внутрішнє відторгнення від того всього, тому що насправді, якби він по своїй суті, по своїй натурі, він зовсім не той. І тоді розпочинається депресія. Починається депресія, починаються там якісь незрозумілі там кроки, там життєві, там щось якісь сварки, якісь перипетії. Тому саме головне не втратити своєї сутності, не втратити своєї унікальності, тому що кожен з людей він по-своєму унікальний. І хто там що не розповідав, там, якби ми там не хотіли там підходити під якісь загальні шаблони, там немає значення, чи то під шаблони шоу-бізнесу, чи то там якісь інші. Тобто кожна людина цікава і унікальна по-своєму, не забувайте це. Будьте самими собою, якби творіть якісь гарні справи, от, і пам'ятаєте тут фраза з того дитячого мультфільму, що ти посміхайся і все зміниться. Так що частіше посміхайтеся. Що ж, гарна порада від вас, і дякуємо, що завітали до студії нового дня. Я думаю, що сьогодні на ваш вечірній концерт завітає абсолютно усі миколаївці для того, щоб підтримати всі, цю хвилю. Всі миколаївці в зал не влізуть, але не менше, хто має бажання, то всі будемо задоволені бачити, чути, от, співати разом, танцювати, так весну зустрічати в Миколаєві, сьогодні в 19:00 чекаємось.